критична нестача магнію в кукурудзі. If you turn the leaf over on the underside, then you will see the purplish or red violet. Якщо ви перевернете листок, ви побачите там пурпурний або фіолетово-червоний колір. We're going to talk now about the effects of magnesium on corn yield. Будемо говорити зараз про впливи магнію на врожай кукурудзи. Nitrogen requirements for 200 bushel corn crop. І також про необхідну кількість азоту для 12-15 тонн кукурудзи гектару. We use the formula that I'm going to show you now. Ми використовуємо ту формулу, яку я зараз покажу. For not just corn growers in the Midwest, but for people who grow corn for grain all around the world. Ми не спеціалізуємося на вирощуванні кукурудзи на середньому заході, але це актуально для всіх, хто вирощує кукурудзу будь-де в світі. 12% магнію what is BC? BS. What is BS? Base saturation. Базова сатурація. 12% magnesium is between 10% and 12% on the soil test, and you have good calcium levels, it takes 1 unit of N per bushel of corn. So that means we need 200 units of N to grow 200 bushels. Відразу скажу, що фути LBS на акр приблизно дорівнює кілограму на гектар, якщо перевести. Тобто, як ви казали, базова сатурація насичені сосновими, якщо вона йде 12%, то достатньо для досягнення цієї врожайності приблизно 200 кг азоту на гектар. Якщо менше 13% насичені сосновими магнію, тоді 250 кг діючої речовини азоту на гектар. І відповідно 15% більше. Ну, більше перепрошую, 15-20%. But because most research has been done where they say magnesium doesn't matter, almost no data is available that shows you this until you practice it in your own field. Дуже мало було проведено дослідження офіційно на цю тему, тому вам ви не знайдете таких даних більш ніде ніяких книжках, тому що є така теорія, що магній насправді не дуже впливає на кількість азоту. Це їхні дані, які вони з практики виявили, що ви це побачите тільки з досвідом вирощування безпосередньо переробки в полі. One other thing, and that is 20% base saturation of magnesium or higher requires 1.5 pounds of N, but so does any less than 10%, we have to do the same thing. In other words, on the low side, 10-12% is perfect. І відповідно ми можемо зробити просто зеркальну таблицю в сторону зменшення, і теж цифри так само будуть зменшуватися. Якщо ви візьмете 10% або нижче насичені сосновими, вам також потрібно вносити 300 кг діючої речовини азоту на гектар. Беремо зеркально, відповідно 12, 11, менше 10. It says that you need this much nitrogen from every source. If you're growing a soybean crop the year before, you count that nitrogen as part of it. Це не означає, ці цифри не показують те, що ви фактично повинні вести. Це та кількість азоту, яка з різних джерел у вас повинна бути в ґрунті. Це може бути і розклад пузнення залишків, і після дія мікоризи, якщо була соя перед цим, і також мінеральні добра. Це все сумарно. Anywhere we go and start talking to farmers about the amount of nitrogen to use, they don't consider one source of nitrogen that we have to factor into this, and that's the amount of nitrogen that's released from the humus. І фактично ні один фермер, з яким вони спрацювали, мали досвід роботи, не враховує одне із джерел азоту, а це саме азот, який вивільняється з гумусу, з органіки. We are not talking about organic, total organic matter in the soil, which some soil tests actually measure total organic matter. Ми не говоримо про загальне міст гумусу в ґрунті, органіки. We're talking about measuring the amount of true humus or colloidal humus in that soil and how much nitrogen is from it. Ми говоримо про правдивий гумус в ґрунті, тобто colloidal humus, the actual humus in the soil. Правдивий гумус або колоїд, який є в ґрунті, тобто від його вивільняється азот з нього самого. Це та органіка, яка конвертувалася вже в гумус. Не вся кількість органіки в ґрунті.
азот фосфор калій сірка, нестача. Спочатку про нестачу цих показників.